В Одеську область привезли 92 760 капсул умовну піравіру для лікування COVID-19. Їх має вистачити на 2319 курсів. В обласному департаменті охорони здоров'я повідомили, що американський препарат прямої дії блокує фермент, необхідний вірусу для відтворення генетичного коду. Таким чином він запобігає розмноженню вірусу та знижує ризик тяжкого перебігу хвороби. Сімейні лікарі призначатимуть ліки пацієнтам із груп ризику, щоб убезпечити хворих від переходу з легкого ступеня тяжкості захворювання до середнього та тяжкого. Вже найближчими днями препарат розвезуть центрами медико-санітарної допомоги Одеси та області. Особливих умов зберігання ліки не потребують.